Въебал. Что он там хочет останется? А что он делает, ебать? Что, миллях? Он тушит или что он делает? Ну, ну, до радио, хотите? До радиостанции пополз. Давай листовки скинь. Сдавайся. Ну, не, дави, очуганя вся. А, ты... Ой-ой-ой! Ему жопу въебал. Да-да-да. Что, это мужик, что типа военный? Мужик, ну типа военный, военный. С повязкой. Там блиндаж у них, блядь. Он с блиндажа вылез. У него не очко или там сцена? У него, походу, там, блядь, жопа нахуй спалала. Все, ну мы уже сами не побачим, нихуя. Да. Давай, ты дивися, главное. БК зараз начни ебашить. Вон він, блядь, десь там в тумані. Йому пизда, походу. Ну хуй. Супер, шо? Два рази, блядь, підраняли, блядь. Пиздима. Так вон, то не він, блядь, ні? То не він, говорить, уже тут. Ні, це ж рануло крайній раз, це. Ну, короче, зараз десь попозу туди до гаражі, там десь щось таке виходить, так? Та у них там яма прямо нормально, да, така була викопана. Та глянь, горіти що і здесь. Ну то відскочив. Від... Да, да. Це БК, коли зараз їбане пацани, ви будете зараз тут все бачити. Так ти бачив, скільки там ящиків? Це не зараз, ну тут буквально ще. У тебе що з батареї? 15 хвилин ще. Ну, ще 15, ну, ні, так це всього, ще треба ж повернутися. 15 хвилин ще маєш, так? Да? Ні, ну це з поверненням. Так 45 хвилин. Ні, то за, блядь, не так рахується. Я понял. 15 хвилин ти ще можеш літати, так? Да? Поки що, так. Понял. Уїбало там для нього так порядно. Да, уїбало прям хорошо. Вон, сова, бачиш, там яма у них була. Вон, він прямо наводить. А він, короче, з тої ями виліз, поліз туди. Я промазав і попав от десь тут. Поліз туди. Я промазав і попав от десь тут. За деревьями, да, дідо. І воно зразу ж їбануло. Раз, два. Короче, промазав туди, ну, куди треба. Ні, то в яблуч. З 80 метрів, короче, десь так. Остання батарея? Да. Блять, бачите, я не взлом, хуяк є за всіх, нахуй, блять, от роботи. На последнє батарея. Тупо, блять.